тема сьогоднішнього уроку – рядкові величини. З рядковими величинами ми вже зустрічалися, створюючи різноманітні проєкти. Ми їх описували, використовуючи слово «стрінг». Для прикладу, створимо форму, на яку помістимо текстове поле з текстом та кнопку. Для кнопки створимо метод. Опишемо рядкову величину s. Запишемо до неї місце текстового поля. Після цього з'явиться змінна S, в яку буде записано міст даного текстового поля. Рядкова величина – це спеціальний тип даних, в якому можна зберігати набір символів, які можуть містити букви кирилиці, латиниці, цифри, різноманітні символи, такі як мінус, плюс, поділити, помножити, двокрапки, крапка з комою, і спеціальні символи для переходу на новий рядок, з табуляції тощо. Рядкова величина, яка описується типом string, описується таким чином. Дім, далі йде ім'я рядкової величини, далі слово s і слово string. Опис можна здійснити одночасно з ініціалізацією, тобто відразу після опису присвоїти значення. В даному випадку цей код буде відповідати тому самому, що й був у нас перед цим. Ми оголосили рядкову величину s і записали відразу до неї вміст текстового поля textbox1. Рядкова величина подібна до масиву, масиву символів. До речі, символ – це тип даних, який описується за допомогою слова char. От зараз у змінну C можна записати будь-яку одну букву символ. Так от, рядкова величина – це, немов би, масив символів. І звертатись до рядкової величини можна як до масиву. Тобто зараз я зроблю код, щоб текст, який записаний в текстбоксі, було передано до змінної S і далі розкладено на символи, які будуть роздруковані в цьому самому текстовому полі, тільки після кожного символу ми додамо символ переходу на новий рядок, і фактично всі слова будуть написані в один стопчик. Так, зараз, так як рядок треба розбити на символи, скористаємося циклом for і від 0 to. Так, тепер нам треба обчислити довжину рядка is. Довжину рядка можна обчислити за допомогою метода length. Але так як лічити ми починаємо з нуля, то останнім символом буде length мінус 1. Тепер я, до речі, спочатку перед тим, як запустити цикл, мені треба обов'язково очистити текстове поле textbox1. Зробимо це, присвоювши йому пустий рядок, порожній рядок. Так, тепер я до текстового поля textbox1 text додам і той символ рядка s. От в даному випадку я звертаюсь до рядкової величини як до масиву. Бачите, в дужках указую індекс. Якщо ми звертаємося до рядкової величини як до масиву, то відповідно індекс вказує номер символу в цьому рядку. Перший символ, який знаходиться в рядку, має номер 0, другий номер 1 і так далі.
Так, і після цього ми додамо символ переходу на новий рядок. Так, запустимо і пропаємо. Так, от програма відкомпілювалася і запустилася. Нажимаємо кнопку. От, і програма виконала своє призначення. Весь наш текст було переписано в один стовпчик. Так, що й треба було зробити? Слід звернути увагу на те, що ми можемо з рядкової величини зчитувати один символ, використовуючи таку конструкцію, але записати ми не зможемо. Тобто, якщо я спробую виконати, наприклад, таку команду, записати щось, то в мене в цьому місці виникне помилка. От зразу, бачите, висвітилася помилка. Помилка, яка заключається в тому, що властивість ця помічена як read only, тобто тільки для читання, нічого записати туди не можу. Це буде помилковий рядок. Розглянемо деякі операції, які можна здійснювати з рядковими величинами. Ну, по-перше, рядковим величинам можна присвоювати деяке значення. Наприклад, я оголошу ще одну рядкову величину S1. І присвою їй значення. Значення, яке присвоюється рядковій величині, константне значення, треба обов'язково брати в лапки. Hello. Оголошу ще одну змінну S2, також рядкову величину, і присвою їй друге значення. Зараз ми маємо дві рядкові величини, яким присвоєно значення. Добавимо код, який у друге текстове поле, зараз його встановимо. Так. Запише одне із значень змінних. Ну, наприклад, textbox2.text. Я присвою значення змінної S1. Так, після того, як ми запустимо цю програму і класнемо кнопку, у нас до текстового поля 2 буде записано слово Hello. Перевіримо це. Так, от маємо результат. Так, отже, над рядковою величиною можна здійснювати операцію присвоєння. Так, друга операція, яку можна здійснювати над рядковими величинами, це операція конкатенації або злиття. Оголосимо ще одну рядкову величину S3 і запишемо до цієї рядкової величини. Таку операцію S1 плюс S2. Можна сказати, з першого погляду ж це операція додавання, хоча це не так. Ми додаємо тільки числа, в даному випадку це рядкова величина, і оператор плюс і просто здійснює операцію об'єднання цих двох рядків. Тобто з двох рядків робить один, записує його до змінної S2. Тепер якщо я виведу значення цього рядка до текстбокса, то отримаємо фразу Hello World. Так. Клацаємо по кнопці Hello World, тільки злита фраза, тому що там немає у нас пробіла між ними. Додамо пробіл, виконавши ще одну операцію конкатенації в даному місці. Ставши туди лапки із набраним між ними пробілом. Ця операція зілля рядок S1
з оцим рядком, що містить пробіл, і з рядком S2. І після запису ми отримаємо злитий рядок S3, hello, пробіл, world. Це була операція злиття або конкатенація. Зверніть увагу на те, що ця операція буде працювати зовсім по-другому, якщо ми S1 і S2 поміняємо містами. Тобто від перестановки доданків тут, скажімо так, сума зміниться. Наступна операція, яку можна здійснити з рядками, це операція порівняння. Рядки можна порівнювати так, як ми порівнюємо числа. Наприклад, якщо S1 більше S2, син у textbox 2 запишемо фразу. Рядок S1 більше рядка S2. Так, якщо другий такий рядок запишемо, тільки знак зробимо на менше, тут зробимо також менше. Так, і нарешті, якщо вони рівні, тут напишемо рівне. Так, давайте спробуємо запустити і перевіримо, який із цих умовних операторів виконається, виведе відповідний рядок. Так, рядок S1 менше S2. Давайте подивимось. Рядку S1 у нас міститься hello, рядку S2 слово world. Слово hello починається з букви H, яка стоїть ближче до початку алфавіту, тому являється меншою. Таким чином слово hello менше за слово world. Якщо я зараз так зупиню проєкт, якщо я зараз в обидві змінні пишу одне слово, так, спробую їх порівняти. То, як можна здогадатися, результат буде S1 дорівнює S2. Отак. Таким чином, з рядками можна здійснювати операцію порівняння. Є ряд методів для роботи з рядковими величинами. Це метод IndexOf, метод Remove, метод Insert, метод Replace. Так, метод IndexOf призначено для пошуку якогось слова в рядку. Наприклад, нам треба знайти у цьому рядку, з якого символа починається слово роботи. Як ми бачимо, це символ 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ось для цього можна скористатись методом IndexOf. Метод Remove призначено для вилучення якогось символа чи рядка з великого рядка. Метод Insert призначено для вставки одного рядка всередину іншого. Метод Replace призначено для заміни одного рядка на інший всередині іншого рядка. Розглянемо їх роботу. Так, нехай у нас є у рядку S записано деякий текст. Текст з цього текстбокса. Знайдемо позицію, з якої починається, наприклад, слово стаж. Так, для цього скористаємося методом IndexOf. Але так як нам треба знайти позицію, тобто номер символа, з якого починається дане слово, то я оголошу змінну типу integer
до якої ми будемо записувати номер позиції. Так, змінюєм, присвоюємо. Рядок у нас називається S. Так, далі йде метод. Метод від імені рядка виділяється крапкою завжди. Пишу index of. В дужках от у мене з'явилась підказка. Треба написати рядок, який ми хочемо знайти. Рядком у нас є рядок стаж. Переключаюсь на українську мову, пишу стаж. Так, тепер значення змінної n виведу до текстбокса другого. Текст присвоїти n. Так, запустимо, випробуємо. Так, от маємо, програма запустилась, клацаємо по кнопці 194. Оцей саме 194 символи знаходиться перед словом стаж. Буква S у нас 194, якщо рахувати, що рахунок ми починаємо з нуля. Буква I ося має номер 0. Розглянемо тепер приклад використання функції. Якщо ми пошук здійснюємо не з першої позиції, а з заданої деякої позиції, цей метод у нас може мати другий параметр. Другим параметром є число або змінна, що містить число, відносно, починаючи з якої ми починаємо пошук. Наприклад, я тут оголошу ще змінну старт. Так. Типу інтеджер. І в неї запишу зразу значення 0. Сюди напишу 0. Ця команда означає, що пошук ведеться починаючи з нульового символа, тобто символа I. Для чого це треба? Наприклад, якщо шукане слово може в тексті бути декілька разів. В нашому випадку це може бути яке слово. Для прикладу електронік. Слово електронік міститься в тексті декілька разів. Електронік, електроніка, електроніка. Слово електронік там повторюється. От знайдемо, з якої позиції починається друге слово електронік. Перше, як бачимо, починається з позиції 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, з 8. Тепер, якщо я в цей код стаж присвою 9, то мені друге входження слова електронік знайде. Так, пишу дане слово. Електронік. Так. Електронік. Так, і запускаємо програму, визначаємо, з якої позиції знаходиться слово електронік. Так, позиція 8 це перше слово. Ага, так у мене сталося тому, що в даному випадку тут у мене стоїть слово 0. Починаю шукати з нульового символа. А зараз я заміню цей 0 змінною стаж, яка містить значення 9. Старт. Старт. Так, тепер починатиме від 9 символа шукати. Друге слово починається 78 символа. Це ось оце слово електронік. Так. Ми розглянемо приклад застосування функції index of. Нехай нам треба зробити програму, яка роздрукує до текстового поля через пробіл номери символів, з яких починається слово електронік. Ну, так як це може у нас бути декілька разів, то для цього мені прийдеться створити цикл.
Так, спочатку значення змінної старт я присвоюю 0. Створюю цикл while, тому що я не знаю, скільки разів у мене буде повторюватися це слово. І повторювати пошук ми до тих пір, поки значення ось оце, цього методу, не дорівнювати мінус 1. До речі, мінус 1 – це значення, яке повертає метод, коли не знаходить даного слова. Так, в кінці пишу end while, обов'язково цей цикл закрити. Так, от, я перевіряю, чи є це слово взагалі в тексті. Якщо слово є, то видає не мінус 1. І далі я змінну n читаю позицію, з якої це слово електроніку в тексті знаходиться. І потім тут буде інша в мене команда. Тут команда, яка... Ага, текст до текстбокса. До текстбокса додасть це число, але перевівши його попередньо в рядок. І додасть, наприклад, пробіл, для того, щоб слова не злипались між собою. Так, а тепер мені треба змінити значення змінної старт, тому що за другим заходом циклу у мене також почне спочатку знайдеться саме число, і цикл буде безкінечним. З циклу програма не вийде, тобто зациклиться. Я зміню старт, присвою значення n плюс 1. Тепер пошук уже здійснюватиметься, от починається з літери L, і тут слово електронік уже не буде. Так, запустимо, перевіримо, що ж у нас вийшло. Ой, не туди дописав. Значить, ім'я текстбокса я спутав. Зараз закрию. Виправлю текстбокс 1 на текстбокс 2. Воно то все порахувало, але написало не до того текстбокса. Так, повторимо компіляцію. От, перший раз слово зустрічається, починаючи з символу 8, другий раз 78 і так далі. Тобто слово зустрічається 5 разів. Зверніть увагу на цей код. Цей код або код подібний до цього буде використовуватися у багатьох лабораторних роботах, у багатьох варіантах. Тобто. Так, тепер розглянемо новий приклад. Приклад, в якому ми будемо вилучати символ з тексту, символ чи слово, використанням методу remove. Давайте зробимо так. Змінимо цей код так, щоб у кожному слову електронік першу букву програма замінила на велику букву E. Так, для цього ми виконаємо такий код. Ми у N знаходимо фактично позицію, з якої починається буква E. Тепер мені треба зробити наступне. Так, до змінної S присвоєне нове значення S, з якого я вилучаю один символ, починаючи з позиції N. Перший параметр – це з якої позиції я вилучаю символ, другий параметр – це скільки символів я вилучаю. Так, і наступної команди я зроблю так, S присвою, викличу метод insert. Insert, так, в якому я, починаючи з символа n, вставлю текст, точніше в нас це буде велика буква e російська. Так, от. Так, тобто в нас, що відбувається? У нас спершу знаходиться номер символа, з якого починається слово електронік. Потім вилучається перша буква, тобто перша буква E – це буква під номером N. Кількість букв, що вилучається, одна. Потім вставляється на позицію N на місце вилученої букви велика буква E.
Ну і змінюється значення змінної стар для того, щоб ми весь час не вилучали в одному слові букву А і не вставляли, а йшли до наступного слова. Так, запустимо, перевіримо виконання коду. Поторопився запускати, тому що код у нас не зміниться. Зараз я закрию. Тому що ми всі операції здійснюємо над змінною S, а не над текстбоксом. Тому після всього циклу нам треба до цього текстбокса записати значення змінної S. S. От тепер код буде працювати правильно. Зараз відкомпілюється і перевіримо. Так. Єсть, клацем. От, зверніть увагу, у всіх словах електронік перша буква стала великою. Що й потрібно було зробити відповідно до вимог нашої програми. Розглянемо роботу ще одного методу, методу replace. Це метод призначено для того, щоб робити заміну в тексті одного слова чи фрагменту тексту на інше. Так, закоментуємо цей текст, нам буде вже зараз не потрібний. Так, якщо ми його закоментуємо, він працювати не буде. Так, і зробимо у нашому тексту заміну. Ну, наприклад, категорії слово, ступені перепишемо. Так, замінимо слово категорії на слово ступені. Хоча, ні, давайте краще не так. Давайте слово електронік на механік замінимо. Так буде зрозуміліше, так буде краще, тому що це декілька разів слово в тексті зустрічається електронік. Отже, наш алгоритм буде робити з текстом наступне. Знаходити слово «електронік» і замінювати на слово «механік». Так. Викликаємо метод «replace». «Replace». Так, першим параметром передаємо слово, яке треба замінити. Це в нас слово «електронік». Так, замінимо на слово, так, механік, так, і закриємо дужку. Так, ну і в кінці не забудемося ж до текстбокса записати на значення змінної S. До речі, можна було б це зробити і отак, зекономивши на одній команді, отак, о. Ми зразу для змінної S викликали метод replace замінити, знайти і замінити, і записали значення до текстбокса першого. Так, запустимо, перевіримо. Так, класуємо по кнопці. От інженер-механік, механіка. Механіка, інженера механіка. Те, що нам і треба було. Програма працює. Ще хотілося б зупинити на одному методу корисному, який називається trim. Trim. Це метод, призначений для того, щоб обирати зайві пробіли спереду та ззаду рядка. Ну, наприклад, нехай у нашому цьому тексту спереду і ззаду тексту можуть існувати різноманітні пробіли. Так, добавимо їх до тексту. Так, так, от, перед словом інженер декілька пробілів наб'ємо. Так, о, пробіли з'явилися. Так, тепер виконаємо ось тут для цього текста операцію trim. Trim. Так. Ця операція відразу після клацання по кнопці береться зайві пробіли. Ну, наші вони тільки спереду, але операція trim обирає їх і спереду, і ззаду. До речі, є операція
іменно яка обирає пробіли спереду. Це операція метод trim start, і пробіли тільки ззаду, це метод trim end. А trim обирає пробіли як спереду, так і ззаду. Давайте перевіримо, запустимо програму. Чи бере вона пробіли перед текстом? Так, пробіли є, класуємо по кнопці. О, пробіли зникають, те, що нам і треба було. Наступна операція, яку ми розглянемо, це точніше не операція, а метод, це метод split. Метод призначено для того, щоб розділяти рядок на масив, на окремі елементи масиву. Метод доволі просто викликається. Так, от у нас є рядок S. Ну, ми пробіли зайві обираємо, нехай буде цей метод працює. Так, а тепер я оголошую масив M. Масив типу string, тобто масив слів. Так, і записую відразу до масиву S значення нашого рядка. Рядок прочитався з текстбокса. І для нього викличу метод split. Split. Без параметрів. Цей метод розділить наш текст на слова. Через пробіл, ось це буде перший елемент масиву Engineer Electronic, другим елементом буде относиться, третім буква К, четвертим категорії, п'ятим спеціалістів і так далі. Щоб продемонструвати, як це здійснюється, ми на форму зараз додамо ще один компонент список ComboBox. Так, ComboBox, який взагалі-то зразу в нас є порожнім. Так, а ми до цього списку потім ці всі слова додамо. Для того, щоб додати до списку, так як це в нас вже слова підуть у масиви, працювати з масивами можна тільки за допомогою циклів, то я викличу цикл і від 0 до m.count. До речі, count – це властивість масива, яка вказує його довжину. А, мінус 1, count – мінус 1, тому що ми починаємо з нуля. І викличемо команду combobox, combobox 1, точка items, items, точка add. Це команда, яка додає до списку combobox певний текстовий рядок. Да, в нашому випадку це буде рядок MIT. Так, запустимо, перевіримо. Так, от у нас є зараз абзац слів. Коли я класну по кнопці, він розкладеться на масив і записується до списку. Список поки що порожній. Класую по кнопці. Процес пішов. О, і в списку вже з'явилися слова. Це слова, на які розбився наш текст. Працює. Ну, поки що на цьому все.